Мої вітання глядачам телеканалу «Рай». Сьогодні вівторок, 21 серпня. Як завжди, у цій порі новини. У студії Сергій Русиняк, сьогодні у випуску. У Яремчому врятували жінку з дитиною, які впали у водоспад. Як жити без аналога? До кінця року треба визначитися, яким чином дивитися цифрове мовлення. Безпечна їзда велосипедом. Івано-франківців навчають премудрості двоколісного пересування. В Яремчому врятували жінку з малолітньою дитиною, які впали у воду поблизу Яремчанського водоспаду. За словами очевидців, жінка стрибнула у воду за дитиною, коли та не втрималася і шубовснула у воду. Їх врятували небайдужі, які перебували поряд ще до приїзду рятувальників. Зараз їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує. Подробиці далі. Двоє сестер з дітьми вирішили поїхати у Яремче на прогулянку. Традиційне фото на тлі водоспаду «Пробій» мало не закінчилося трагічно для однієї з них та її дитини. Дитина послизнулася на мокрому камені. Погуляли і йшли фотографуватися. Пішли біля Вареничної, сфотографувалися і мали йти пообідати. І мала захотіла сфотографуватися нижче там біля водоспаду, щоб краще було видно воду. І сестра її попросила, що не йде, і вона побігла і стала і кричала: «Мамо, фотографуй мене». І нога підскользнулася, і вона впала в воду. І почала плисти. Крики про допомогу почув Валерій Плав'юк. Він саме закінчив свій робочий день і був неподалік. Не гаючи жодної хвилини, хлопець кинувся у воду. Я почув крики про допомогу. На той час я був на базарі. Тут неподалік. Я почув крики про допомогу, почав бігти на допомогу, почав скидати всі свої речі цінні. Прибіг, побіг через міст, побачив дитину, спустився в річку. Ближче я її побачив, але її дуже сильно почала нести течія вже в саму річку. Я по каміннях спустився у річку саму, люди допомогли, почали кричати, що дитина вон там, Валера пливе туди. Я поплив за нею, підняв її, вона вже була синя. Валерієві на допомогу поспішили інші чоловіки. Дитину, яка вже була без свідомості, витягли на берег і надали їй першу долікарську допомогу. Поки рятували малу, з'ясувалося, що мама дитини також у воді. Жінка стрибнула за донькою, намагаючись її врятувати. Течія віднесла її на кілька десятків метрів. Мені сказали, що треба ще допомогти мамі. Я побіг до мами, мама знаходилась у воді біля берега, але вона втрачала свідомість свою і потихеньку впадала у воду. Я прибіг до неї, заспокоїв її, обняв, витягнув трошки до берега, сказав, що з дитиною все нормально, що вона здорова. Маму та її дитину доставили до лікарні. Їх здоров'ю нічого не загрожує. Розповідати про те, що сталося, постраждалі не хочуть. 22-річний мешканець села Стрілецький Кут Чернівецької області Валерій Плав'юк свій вчинок героїчним не вважає. Каже, що кинувся на порятунок, не задумуючись жодної миті. Адже йшлося про життя людей. Рятувальники кажуть, попри застороги, люди нехтують своїм життям заради гарних кадрів. Яке воно життя без аналогового телебачення, вже знають у Кіровоградській області і Києві. Постановою Кабінету міністрів з 1 серпня тут його відключили. А вже з 1 вересня це станеться і по інших областях. Представник Нацради з питань телерадіомовлення в Івано-Франківській області заспокоює: панікувати не варто, альтернатива є. Аналогу немає. В Україні з вересня відключать аналогове телебачення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів з червня місяця цього року, другий етап якраз пройде фактично в ніч з 31 серпня на 1 вересня. 0 годин має бути відключено аналогове телебачення по всій Україні. Щоправда, аналог наразі буде відключений не всюди. Він залишиться на територіях з особливим режимом мовлення. Це території, це північ Чернігівської, Сумської, Харківської, це південь Херсонської області і Луганська, Донецька область. Тобто ті області, які мають кордони з країною-агресором. У Нацраді кажуть, панікувати з приводу того, що відключать аналогове телебачення, не треба. Є альтернатива. Перше, це безпосередньо купити сет-бокс або тюнер Т2 і дивитися ефірну цифру. Це перший спосіб. Другий спосіб – це мати, або купити, або вже мати супутникове обладнання і дивитись телебачення по супутнику. Третя можливість – це бути підключеним до провайдера.
тобто мати кабельне телебачення вдома. Думки франківців стосовно відключення аналогового телебачення розділились. Одні таким змінам зовсім не раді. В місті це можливо, а по селах дуже важко. Це не всюди є кабельне, не всюди є тюнери, не всюди можна поставити це. А коли було аналогове, то можна було все-таки дивитися хоча б новини і пару каналів. Ми в обласному центрі живемо, то ще люди якось собі можуть дати раду, а по селах стареньких людей радіо вже відключене, що люди будуть дивитися. Інші ж навпаки. Можливо, це і не є дуже погано, тому що у нас страшна пропаганда йде через засоби масової інформації. Тому, може, люди будуть більше думати своїм розумом. Обрати спосіб і відповідно технічні умови для отримання цифрового сигналу рано чи пізно доведеться всім. Це як з мобільним зв'язком. Аби дзвонити, треба мати телефон і сім-картку. До кінця 2018 року програми UA1, а також місцевого і регіонального мовника будуть транслюватись в аналогу з 1 січня. Тільки цифра. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «Раї». Безпечно їздити велосипедом вулицями міста – ціла наука. Навчання вже другий цьогоріч в велошколі Івано-Франківська у розпалі. Цього разу правильно користуватися велосипедом вчать 10 франківців. Саме ж навчання складається з практики та теоретичних завдань під керівництвом досвідчених велосипедистів. Як відбувається навчальний процес в рамках унікального для міста велопроекту, знають наші журналісти. Діюча сьогодні Івано-Франківська велошкола є уже другою за цей рік. Цього разу участь у ній беруть 10 франківців. Навчання тут складається з теоретичної та практичної частин. Станом на даний момент уже проведено 2 лекції та 1 практичне заняття. Організатори велошколи кажуть, хочуть, щоб велосипедисти безпечно та комфортно почували себе на дорозі. Перший кейс – це проводить Андрій Медвідь. Перші лекції про те, що необхідно себе поводити комфортно якраз на дорозі, безпечно. З правилом також ми навчаємо правил дорожнього руху, як комфортно себе поводити на дорозі і як треба себе взагалі поводити. В нас ще мають бути цього місяця 2 лекції та 1 практичне заняття. Наступне буде, наприклад, 22 серпня. Андрій Медвідь уже регулярно викладає для слухачів велошколи. Сам користується велосипедом уже 9 років. Каже, учасники проекту дуже швидко засвоюють весь матеріал. Я розказую, скажімо так, основи поведінки велосипедиста на дорозі. Власне, поведінку велосипедиста на дорозі. Навіть не стільки правила дорожнього руху, а навіть, скажімо так, іменно власне сам рух дорожній, як по себе поводити і так далі. І це виглядає у вигляді лекцій. Я начитую лекції, показую на схемках всякі дорожні обстановки. А на практиці ми проводимо практичні заняття і ми учимо людей використовувати велосипед, учимо людей виконувати певні прийоми володіння велосипедом. Учасниця велошколи Вікторія зізнається, вирішила приєднатися до проекту, щоб подолати відчуття паніки на дорозі. Я дуже боюся їздити на велосипеді і хочу навчитися керувати це як транспортний засіб, то дуже важливо вміти керувати ним правильно, знати правила, знати, скажімо так, допустимі сценарії поводження в різних ситуаціях. Участь у велошколі є безкоштовною. Зареєструватися можна у соціальній мережі Facebook. Організатори проекту зазначають, наявність велосипеда не є обов'язковою. Головне – бажання. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську триває розвиток спортивної інфраструктури для учнів. Вже незабаром відкриється нове футбольне поле зі штучним покриттям біля школи номер 22. До слова, такі ж поля з'являться ще в кількох міських школах та гімназіях. В новому навчальному році учні Івано-Франківської школи номер 22 зможуть поганяти м'яча на сучасному футбольному полі із штучною травою. Роботи з облаштування нового майданчика тут почалися лише 14 серпня. Однак на сьогодні зроблено уже чимало. В управлінні капітального будівництва кажуть, діти зможуть займатися тут уже в перших числах вересня. На сьогоднішній день зроблені всі підготовчі роботи, зроблена основа під влаштування штучного покриття, тобі ж трави. Значить, ведуться роботи по влаштуванню огорожі. Завтра вони приступають до влаштування огорожі. Буквально за 3-4 дні буде влаштована огорожа. Настиляється штучна трава, засипається гранулами з резини,
прочісується вона, і майданчик готовий до експлуатації. Потреба в таких майданчиках в Івано-Франківську є досить великою, зазначає головний освітянин міста Ігор Максимчук. Особливо це стосується школи номер 22, яка є однією з найбільших у місті. Необхідність встановлення майданчиків зі штучним покриттям є доволі великою, особливо в таких великих мікрорайонах, де є багато жителів, дітей. Такі футбольні майданчики встановили ще в кількох школах міста впродовж цього року. 19-та школа отримала майданчик. 10-та має, 25-та, зараз буде 22-га школа мати сучасний спортивний майданчик. Я думаю, що найближчим часом він буде зроблений. Взагалі спортивна інфраструктура дуже важлива для наших дітей. В кожному мікрорайоні територія школи є територією, де гуляють, де займаються спортом. І тому надзвичайно важливо, що тут цей майданчик поставили. В мерії наголошують, майданчик в першу чергу призначений для учнів школи та дітей з навколишніх будинків. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Напис «Слава» на кілька хвилин з'явився в середмісті Коломиї. Його створили бібліотекарі та читачі міста. Тримаючи в руках книги про Коломию і Коломийщину, люди створили слово «Слава», вишикувавшись у відповідному порядку. Акція відбулася у рамках флешмобу, який оголосив один із національних каналів. Участь у заході взяли 70 осіб. Із самого ранку біля музею писанкового розпису багатолюдно. У руках чоловіків та жінок книги. Це хештег, який має об'єднати всю Україну у відзначенні 27-ї річниці Незалежності України. Бібліотекарі підхопили цю акцію і сьогодні ми хочемо показати, наскільки ми любимо свою Україну, наскільки ми тішимося її незалежністю. Головний ініціатор флешмобу Наталія Гриньків каже, що про захід дізналася з інтернету. Поділилася із друзями і отримала їхню 100% підтримку. Наближається День Незалежності України, і бібліотечні працівники також хочуть привітати Україну з Днем Незалежності. Сьогодні ми зібралися тут і зібрали ту літературу, ті книги, які показують нашу історію. Книги, які покажуть наші звичаї, обряди, час до Незалежності, час після Незалежності. Сьогодні з нами книги про героїв Майдану, книги про наші визначні місця і пам'ятки. Кілька хвилин і над писанковою площею злітає легендарне українське вітання. Слава Україні! Героям слава! А бібліотекарі вже зараз думають про нові творчі акції. І з ними вони обов'язково знайомитимуть коломиян. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ». З 25 по 26 серпня в Івано-Франківську в п'яте відбудеться фестиваль «Свято винограду та вина». Мешканці та гості міста зможуть скуштувати різноманітні сорти винограду та вино кращих виноградарів з різних куточків України. Організатори очікують, що участь у фестивалі візьмуть понад 50 виноградарів. Також готується насичена культурно-розважальна програма. Після Дня Незалежності Івано-Франківськ на два дні перетвориться на столицю виноградарства. Тут відбудеться фестиваль «Свято винограду та вина», організаторами якого є громадська організація «Клуб виноградарів Прикарпаття» та виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради. Сюди з'їдуться кращі виноградарі та сомельє. Вони оцінюватимуть представлені на фестивалі вина. Організатори кажуть, цікаво буде й тим, хто займається виноградарством чи лише планує розпочати цю справу. Адже окрім дегустації, на фестивалі можна буде придбати різноманітні сорти саджанців винограду, послухати цікаві лекції та взяти участь у майстер-класі з виготовлення вина. Цікаво це буде тим, що люди, які бажають посадити собі виноград, можуть вже уявити, що в них має вирости. І посмакувати це, чи воно їм підходить на смак, чи не підходить. Взагалі виноградарство на Прикарпатті за останні кілька років значно розвинулося. Якщо раніше вважалося, що клімат Івано-Франківщини не надто сприятливий для вирощування цієї ягоди, то зараз в наших краях виводять щораз більше сортів винограду. Звичайно, трошки складніший догляд, але якщо ви самі бачите, що грони вирощені досить такої гарної якості, і це реально дуже велику роль грає підбір сортів. Тому і ми якраз цим займаємося. Це не є селекція, це є районування. Районування – це коли ми сорти, які вже вивели інші селекціонери, світові, українські, це вже не стільки суттєво. І ми
ці сорти випробовуємо на наших ґрунтах. Організатори також розповіли, як купити якісний саджанець винограду, щоб плоди відповідали тим ягодам, які вам представив продавець. Слід зауважити, чи залишив вам продавець саджанця свої контакти, адже саме так роблять добросовісні виноградарі, кажуть організатори. Масштаби фестивалю щороку збільшуються. Цьогоріч очікується присутність і гостей з-за кордону – молдавських виноградарів. На фестивалі цікавою буде і культурна програма. Перед гостями свята виступлять місцеві професійні та аматорські мистецькі колективи. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія РАІ. Зберегти народні звичаї, обряди і види народного мистецтва, пропагувати та залучати до їх шанування покликаний фольклорно-етнографічний фестиваль «Співочий гай», який вже сьомий рік поспіль відбувається у Калуші. Цього року у «Співочому гаю» зібралися творчі колективи з усієї області. Фестиваль ще й збігається в часі зі Спасом, тож всіх присутніх пригощають яблуками та медом. Цьогоріч фестиваль «Співочий гай» проводиться в сьомий. Участь у ньому взяли творчі колективи Калущини, Рогатинщини, Тлумачини, Коломийщини та Богородчанщини. Були тут вже 2 роки тому на «Співочому гаї», фестиваль «Співочий гай». Ми задоволені дуже, дуже гарний фестиваль, фестиваль автентики. Нам сподобалося тут і ми вирішили цього року знову ж таки завітати сюди, в місто Калуш, на цей «Співочий гай». Це популяризація української народної автентичної саме пісні, збереження традицій, збереження звичаїв рідного краю, рідного регіону і, звичайно, примноження і відтворення їх, щоб наші діти знали і пам'ятали і знову ж таки продовжували традиції своїх пращурів. Сектор культури Водянської ОТГ приймає участь всюди, де нас запрошують і навіть там, де нас не запрошують. Це є популяризація української пісні, фольклору, це є зустріч з друзями, це є все нормально. Ми вже 2 рік поспіль запрошені сюди на цей фестиваль і 2 рік приїжджаємо. Сьогодні Україна ще може дозволити собі розкіш спостерігати традиційну народну культуру на острівцях повсякденного життя Карпатського краю. Але без перебільшення можна говорити, що ми останні з могікан, кому дається можливість закарбувати культурну пам'ять для майбутніх поколінь. Однак ми ризикуємо втратити цей неоцінений скарб, бо живих носіїв автентичного фольклору стає дедалі менше. Він набирає дуже широкого масштабу, оскільки ми розпочинали тільки з наших аматорських колективів і з наших виставок наших народних умільців, то вже зараз до 8 колективів області беруть участь у нашому фольклорно-етнографічному фестивалі. Колективи дуже різноманітні. Тут і народна пісня, тут і народний танець, тут і народна музика, тут і веселий гумор. І я думаю, що калушани люблять фестиваль «Співочий гай». Мета фестивалю – збереження видів народного мистецтва, звичаїв, обрядів та духовної спадщини етнічних українців, виявлення самобутніх творчих колективів, окремих виконавців, майстрів народного образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва українців. Насамперед, збереження тих культурних традицій, культурної спадщини, надбання якої ми бережно передаємо з покоління в покоління. Як може, як нам, працівникам культури, ставитись до цього якомога бережливіше. Хочемо, щоб ще раз і ще раз наша молодь, підростаюче покоління, вшанували цю правікову, прадавню культурну спадщину, яка донеслася до наших часів. Українська музика, вона живуча. І я думаю, що де б ми не виступали, їдемо ми за границю, як кажуть, в далекі країни, і представляємо ми своє рідне, традиційне народне мистецтво. Ось такою нашою українською піснею, нашою музикою, нашою танцем, нашою українською співучою мовою. Тому, як кажуть, нехай живе фестиваль «Співочий гай». О, чуки, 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 гарні в мене черевики, це мені панотець купив, щоб гарний чоловік полюбив, а панчоки пані матка дала, щоб я гарна молодичка була. Окрім пісень, запальних танців, співанок, віншувань, у рамках фестивалю відбувся ярмарок медової продукції, а всіх присутніх частували яблуками та медом. Завершився «Співочий гай» народними гуляннями. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телерадіокомпанія РАІ. Стежити за перебігом подій ви зможете на нашому сайті після короткої рекламної паузи. Інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей України.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги новини України. Куди в дурдомі може бути, а не в Криму? Пасажири потяга Кишинів-Москва поспішають зайняти свої місця. Напружена атмосфера відчувається ще на пероні. Люди роздратовані новиною про можливе припинення залізничного сполучення з Росією. Серед них і Тетяна, яка нині живе в Москві. Жінка вже бідкається, чим добиратися в Україну наступного разу. Ми приїжджаємо к родителям, а так не буде можливості приїжджати прямими рейсами. Придеться їздити через Білорусію. У схожій ситуації багато українців перетинати кордон, кажуть, їх примушують родинні зв'язки. Ми приїжджаємо до бабушки сюди в гості, до родичів. А бабушка переживає, що ми можемо на наступний рік і не приїхати сюди. Нині між нашими країнами курсує 13 поїздів, з них 8 – Укрзалізниці, решта – молдовські, російські та азербайджанські. На транзитний Кишинів-Москва зазвичай багато українських пасажирів. Процентів 20-30 з України садяться. Переполох щинився через ініціативу профільного міністерства. Володимир Омелян підписав документ, що має обмежити залізничне сполучення з Росією. Мовляв, це відповідь України на дії агресора, який перешкоджає судноплавству в Азовському і Чорному морях. Щодо трагедії, що щось там скоротиться, чи хтось зазнає збитків, це маніпуляції. Протягом останніх декількох років пасажиропотік в сторону Російської Федерації скоротився в рази. Якщо в 2014 році тільки залізничний транспорт перевіз більше 4 мільйонів, то зараз ця цифра впала до 800 тисяч. Якщо ви хочете працювати за кордоном, бо вам так комфортніше, будь ласка, країни Європейського Союзу, ви отримуєте більші гроші в комфортних умовах, в безпеці. Панікувати зарано, кажуть у Центрі транспортних стратегій, адже поки це лише пропозиції, остаточне рішення за урядом. Це рішення має бути прийнято, ну, принаймні, на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Ініціативу профільного міністерства експерти сприймають скептично. Щоб вже там повністю закривати кордон, але це вже дуже великі наслідки політичні. Це одне. А так, ну, просто це закрить. Просто будуть їздити, але будуть їздити не українськими залізницями, а білоруськими. Досі залізничне сполучення з Росією приносило Україні чималий прибуток лише за перше півріччя. Цього року понад 170 мільйонів гривень. Торік найбільше Укрзалізниця заробила на потязі Київ-Москва. Лише цей напрямок приніс 154 мільйони. У профільному міністерстві запевняють, скоро Україна зароблятиме на внутрішніх перевезеннях, а потяги, які використовували на російському напрямку, спрямують на захід. Якщо це рішення буде прийнято, то очевидно, у випадку залізниці від цього виграють в першу чергу саме автобусні перевезення і маршрутні перевезення в прикордонних регіонах. А вони, на жаль, дійсно є напівтіньовими. Якщо ж буде прийнято рішення взагалі про зупинення і автобусного перевезення, то очевидно ми будемо мати там кримський варіант. Коли саме припинять залізничне сполучення, невідомо. Поки що потяги курсують за звичним розкладом. Відомо тільки, що обмеження не стосуватиметься роботи транзитних та вантажних потягів. Вони працюватимуть у звичному режимі. Перевернута патрульна машина, а довкола тіла людей. Це відео перехожі зняли одразу після аварії до приїзду медиків та поліції. Роман був свідком страшної ДТП. З дуже великою швидкістю і буквально за метра три до світофора включила сирену і мігалки. І буквально секунда, ну, і поліції загорілося красне, а Ауді загорілося зелене. Вона почала їхати буквально секунда-півтори і великий удар. Ішли, стояли люди от на тротуарі, і поліція їх збила, чотири чоловіка збила, вони пролетіли метрів 20 до магазину і впали. Пішоходи, звичайно. П'ятеро і сімох потерпілих досі в лікарні. Серед них патрульна і четверо пішоходів. Водія патрульної автівки і пасажирку Ауді після огляду відпустили додому. Сам водій іномарки не постраждав. Його врятували подушки безпеки. Найбільше постраждала дівчина, яка стояла на світлофорі. Стан її вкрай важкий. Самий важкий стан у форії, яка перебуває в реанімації зараз, це відкрита травма черепа. Це перелом основи черепа, лікворея. Вона зараз в сопорі. Ще один чоловік із розривом печінки та струсом мозку в реанімації. Співробітниця поліції в нейрохірургії. У двох пішоходів рани верхніх та нижніх кінцівок. За словами одного із потерпілих, говорити із журналістами їм заборонили, аби не нашкодити слідству. Дмитро був жінкою своєю. Жінка в реанімації. Стан важкий. У Дмитра все буде, я думаю, нормально, але він не пам'ятає, як все це сталося.
що там було, відбувалося. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Недотримання безпеки дорожнього руху», що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. Нині підтвердили той факт, що патрульні їхали із проблисковими маячками та сиреною на червоне світло. Наразі слідчі вивчають відео з камер спостереження, відповідно буде надана правову оцінку діям обох водіїв. Вони рухались з великою швидкістю, вони рухались з проблисковими маячками і звуковим сигналом. Чому вони його вімкнули, це буде встановлено в ході слідства. Винуватцям ДТП загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Усе заради безпеки. У Міністерстві інфраструктури розробили проект постанови, яка змінить правила роботи пасажирського транспорту. Передбачається, що з січня 2020 року в Україні заборонять роботу маршруток, які переобладнали з вантажних авто. А з початку 2021-го – ще й транспортні засоби для перевезення пасажирів, які не обладнані ременями безпеки, за винятком тих, які не працюють на міських маршрутах. Крім того, вже з наступного року вимагають у маршрутках встановити пристрій, який реєструє швидкість і режим праці і відпочинку водія. З 1 січня 2019 року забороняється використання транспортних засобів для перевезення пасажирів з кількістю місць для сидіння більш ніж 9, з місцем водія включно, які не обладнані тахографами. Виключеними із правил будуть транспортні засоби, які використовуються для регулярних перевезень пасажирів на маршрутах, протяжність яких не перевищує 50 км та з максимально дозволеною швидкістю 40 км на годину. Цегла готичного періоду. Таку знахідку виявили археологи, які працюють на місці реставрації собору Святого Юра. Припускають, 600 років тому тут вже стояла церква. Виявлено самої кераміки дуже мало, але виявлено фрагменти цегли пальцівки, брускової цегли з товщиною до 10 сантиметрів, що нам вказує, що це є готичний період. І відповідно ми пов'язуємо так само цю знахідку з тими фундаментами. Під час розкопок дослідники виявили, що фундамент під західною та південною частинами церкви не збігається із сучасним плануванням. Ми маємо попереднє таке зображення тої церкви, і очевидно, вона, можливо, такою була. Поблизу храму був цвинтар, тож археологи часто натрапляють на людські кістки. Пізніше останки перепоховають на території собору. На зараз зібрано вже кілька ящиків людських решток, які знаходяться не в анатомічному порядку, бо всі ці роботи, які тут проводилися комунікаційні, призвели до, можна сказати, повної руйнації цвинтару. Скільки часу триватиме дослідження, невідомо, адже через розкопки ремонтники не можуть облаштувати гідроізоляцію підвалів собору. Ми затримуємо будівельні роботи і, відповідно, вода буде просочуватися в споруди, які розташовані нижче. І тому то треба буде досить терміново вирішувати, бо розуміємо, що підтопимо споруди, але з іншої сторони, коли засипемо то, що виявили, то вже буде безповоротно втрачено. І якщо припущення археологів справдиться, вони пропонуватимуть музеїфікувати знахідку, щоб її могли побачити всі охочі. Літальний апарат, який кружляє в небі, це французький винахід 30-х років. Його називають автожир або ж гіроплан. Тепер він знову стає популярним. Це середній між вертольотом і самолітом. Він придуманий був в 30-х, потім його німці намагалися пробувати, потім Совєтський Союз пробував використовувати, але в то час було стремились всі к висоті і к скорості. Цей апарат більше призначений для низьких і маневрених польотів. Тому про нього забули, а зараз починають потихоньку вспоминати. Маленький гвинтокрил може пролетіти 300 км зі швидкістю 140 км на годину. Кабіни немає, тож краєвидами можна насолоджуватися без обмежень. Отлично, обалдеть просто, емоцій куча, клас. Во-первых, відкрите, сидиш як на стулі, відкрита місцевість і красота неописуема. Поки одні вперше літають у небі, поруч змагаються професіонали вертолітного спорту за першість відкритого чемпіонату України. Пілоти гвинтокрилів показують у повітрі справжні дива. Змагаються 8 українських екіпажів і гості з Білорусі, чемпіони світу Володимир Пугайов та Андрій Роганов. Разом вони літають уже 10 років.
та кожне змагання для них – це вдосконалення. І техніку краще відчувати починаєш. Ну і в спасательних тих же операціях це неід'ємливі навики. Є тут же і слізати в маршрут, в упражнення навігації. Це поиск потерявшихся, спасіння. Люди, однажды здесь побывав і однажды піднявшись в небо, вони це не забудуть. Просто так це безслідно не проходить. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня огляд міжнародних подій. Венесуелка Греція Арістігета продала в Каракасі будинок, залишила двох дітей і вирушила до Перу до чоловіка, щоб заробити гроші на утримання сім'ї. Але тепер, як і сотні інших венесуельських мігрантів, вона не може перейти колумбійсько-еквадорський кордон. Президент Еквадору з 18 серпня посилив митні правила для венесуельців. Тепер під час в'їзду до країни вони мусять пред'являти закордонний паспорт. Ми приїхали сюди, а надії перейти кордон немає жодної. Мій чоловік уже в розпачі. Рідні, що залишилися в Венесуелі, теж. Ми їдемо до Перу і не плануємо залишатися в Еквадорі. Греція вбрід перейшла річку, щоб потрапити з Венесуели до Колумбії. Потім проїхала на автобусі через усю країну, прямуючи до високогірного еквадорського міста Тулькан. Каже, про нове правило дізналася тільки в дорозі. Раніше венесуельці, як і інші громадяни Союзу Південноамериканських Націй, могли перетинати кордони сусідніх країн із внутрішнім посвідченням особи. До речі, перед тим, як їхати, жінка намагалася отримати закордонний паспорт, але не змогла. Деякі венесуельці кажуть, що потрібно чекати роки, перш ніж його матимеш. Чиновники можуть видати його і швидше, але за це вимагають хабара завбільшки від 600 до 1200 доларів США. Водночас середня місячна зарплата венесуельців не перевищує й кількох доларів. А це венесуельське подружжя Габріель та Ені. Вони також планували потрапити до Перу, щоб заробити гроші. Ені теж має при собі лише венесуельське посвідчення особи. Шлях до Еквадору для неї закритий. Мусимо працювати, щоб пригодувати дітей. Інакше вони просто помруть. Наші діти вмиратимуть з голоду. Водночас влада Перу також збирається впускати венесуельців лише за закордонними паспортами. Нове правило почне діяти з 25 серпня. Це небачена криза в Латинській, особливо в Південній Америці, яка заважає людям пересуватися. Це проблема для всіх андських країн. Венесуельці тікають із країни через економічно-політичну кризу. Тільки за останні 15 місяців до Колумбії в'їхало понад мільйон мігрантів. Еквадор цього року прийняв майже півмільйона венесуельців. Турецька ліра в понеділок знову почала падати. Це сталося після того, як агентства S&P Global і Moody's понизили довгострокові рейтинги Туреччини, а посольство США в Анкарі було обстріляно. Ліра, яка вже й так подешевшила, знову впала щодо долара ще на 1,5% через економічні та політичні ризики, які й далі впливають на настрої інвесторів. Деякі економісти вважають, що Туреччині загрожує значне вповільнення темпів зростання економіки, бо різке падіння курсу ліри загрожує фінансовій стабільності. За цей рік ліра втратила близько 38% своєї вартості. Цьому сприяв і конфлікт зі США через ув'язнення в Туреччині американського пастора. Інфляція в Туреччині виражається двозначним числом. Держборг становить 5-6%. Він невеликий, але це тягар. Також президент розпочав багато проєктів для зростання економіки. Це само собою було марнотратством. Додайте сюди ще політичне середовище і напруженість зі США і Німеччиною. Також економісти вважають, що ефект доміно неминучий. Є великий ризик поширення, це точно. Ми побачили низку ринків, що розвиваються, на які вплинуло те, що відбувається в Туреччині. Частина з них має відносини з Туреччиною, але залучено не тільки ринки. Банки Європи, особливо в Іспанії, Італії та Франції, виділяли Туреччині багато позик. Єдиною позитивною новиною стало те, що Центробанки Катару й Туреччини недавно підписали угоду про відкриття своп-лінії. Вона повинна підтримати фінансову систему Анкари під час кризи. У
у німецького астронавта Олександра Герста з'явився новий колега, якого звуть Джастін. Це робот-гуманоїд, якого навчають виконувати всілякі допоміжні завдання. Герст зараз працює на міжнародній космічній станції командиром екіпажу. Він потренувався керувати Джастіном, використовуючи планшет. Сам робот у цей час перебував на Землі. Він давав дуже загальні команди. Наприклад, він міг сказати: «Джастіне, Джастіне, їдь у це місце». Потім Джастін мав поїхати туди і сам зорієнтуватися. Робот мав сам під'єднати сонячну панель, щоб її перевірити. Усе це він робив самотужки. Це треті експерименти з Джастіном. Усе відбувалося максимально наближено до реальності. Тобто Олександр Герст не контактував із центром управління на Землі. Робот впорався із завданням успішно. Учені сподіваються, що колись такі машини зможуть, наприклад, підготувати базу на червоній планеті перед перебуттям туди людей. Якщо ми полетимо на Марс, то все буде не так, як уявляє Ілон Маск. Що ми прилетимо, візьмемо лопати і викопаємо гараж. Це занадто дорого і небезпечно. Повернути людей з Марса не вийде. Спочатку ми доставимо астронавтів на орбіту, потім вони за допомогою роботів проведуть експерименти, побудують інфраструктуру, а далі вже на поверхню, можливо, відправлять людей. Німецьке аерокосмічне агентство планує розмістити на МКС кілька таких роботів-помічників. Також, як передбачають, ці машини зможуть виконувати завдання і на Землі, зокрема в небезпечних для людини умовах. Це місце вважають найдавнішим храмом світу. Гебеклі Тепе, що можна перекласти як пузати пагорб, виник близько 12 тисяч років тому на півдні сучасної Туреччини. Експерти кажуть, що коли його побудували, люди ще жили збиральництвом і мисливством. Сільського господарства не було. Припускають, що в храмі проводили ритуали, пов'язані з похованням чи поклонінням предкам. Нещодавно історичну пам'ятку знову відкрили для загалу після реконструкції. Тепер над руїнами є дах, а поруч – центр для відвідувачів. Але експерти кажуть, що археологи знайшли лише маленьку частину того, що ховається під товщею землі. Згідно зі скануваннями ґрунту, тут є не менш як 20 храмів. Гебеклі Тепе – центр поклоніння, який створили мисливці і збирачі 12 тисяч років тому. Під час розкопок виявлено 6 храмів, але завдяки скануванню георадара знайшли ще 20. Найближчими роками тут проведуть нові розкопки. Колони храму – одна з найцінніших знахідок. На них вирізано всілякі тварини і піктограми. Учені вважають, що ці колони самі собою уособлювали людину, бо на них також вирізали зображення рук. Гебеклі Тепе в липні цього року увійшов до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Місцеві чиновники сподіваються, що повторне відкриття пам'ятки привабить до регіону більше туристів. Дивовижно. Це дуже духовне місце. Я відчуваю, що тут зберігається спадщина наших предків. Примітно, що на початку 8-го тисячоліття до нашої ери храм утратив свою значущість. Але його не покинули. На думку вчених, його навмисно засипали землею. Хто і навіщо це зробив, поки що невідомо. Дві з половиною тисячі пташенят з'явилися на світ у колонії фламінго в іспанському заповіднику Лагуна Фуенте де П'єдра. Рекордному поповненню сприяла спекотна погода і рясні дощі. Фламінго облаштовують гнізда для висиджування яєць на мілководді, а в посуху відповідних умов може й не бути. Пташенят, що підросли, кільцюють щорічно в серпні. На допомогу орнітологам приходять добровольці із сусіднього міста. Птахів кільцюють орнітологи, любителі природи і жителі Фуенте де П'єдре. Це звичайні люди, священники, лікарі та домогосподарки, які одного разу дізнаються, яке життя в заповіднику і яким може бути спілкування із птахами. Цього року разом із фахівцями працюють 500 волонтерів. Їхнє завдання – окільцювати 600 пташенят. Чатувати на птахів починають зночі. На світанку їх оточують, і сотні пташенят потрапляють у тимчасовий загін.
Я вперше на кільцюванні птахів. Завжди хотіла приїхати. Я забруднилася до колін, і мені це дуже не подобалося. Але нарешті усе вийшло. Усім раджу відчути це. Світанок, тиша і прогулянка на природі. Орнітологи зважують пташенят, беруть аналіз крові й надягають кільця. Ми використовуємо два кільця. Одне металеве, воно ніколи не спаде, друге пластикове. Воно потрібне для дистанційного відстежування. Якщо порівняти з автомобілем, то номер шасі – це металеве кільце, а номерний знак – пластикове. Номерний знак можна поміняти, а номер шасі – ні. Так само і з птахами. Кільцювання допомагає краще пізнати птахів. Завдяки кільцюванню ми знаємо, що фламінго живуть дуже довго. Деяким уже понад 40 років. І вони все ще дають потомство. Птахи створюють пари, відкладають яйця і висиджують їх. Причому вигодовують їх обоє батьків. Лагуна Фуенте де П'єдра простягається на 13 квадратних кілометрів. У квітні сюди прилетіли 37 тисяч фламінго. За останні 30 років тут вилупилося 18 тисяч пташенят. Заповідник на Піренейському півострові визнано одним з 5 найкращих у світі для розмноження фламінго. Ось таку незвичайну розвагу пропонують у парку Шуансі в тайванській столиці Тайбей. Сфотографуватися на листку гігантського латаття. Охочим відчути себе дюймовочкою потрібно поквапитися. Такий шанс випадає раз на рік. Я дуже щаслива. Коли сидиш там, то почуваєшся красунею з класичних творів. Начебто сидиш у маленькому човні, який несе течія. Щоби не пошкодити рослину, на неї настелили пластиковий щит. Позу ліпше продумати заздалегідь, бо для фото кожен має всього хвилину. Є також обмеження ваги. Спочатку я переживала, що моя дитина злякається. Навіть не уявляла, що їй на листку буде так весело і комфортно. Про захід мені розповіли друзі, які теж мають дітей. Але, на жаль, деякі не прийшли через вагові обмеження. Водяна лілія може витримати лише 65 кілограмів. Ця рослина називається Вікторія, і її батьківщина – річка Амазонка в Південній Америці. На Тайвані її вирощують у кількох містах, зокрема у парку Шуансі. І робити це не вельми просто, заважає спека та шкідники. Зараз гігантським водяним ліліям Вікторія тут у парку Шуансі загрожують равлики, що розплодилися. Також доводиться боротися зі шкідниками, наприклад, із черв'яками. Тобто черв'яки і равлики їдять рослини. Якщо не втрутитися, то вони погризуть листя, поки те ще маленьке. Вони зрешетять листя, і те не зможе рости. Це щорічне фотографування має освітню мету – привернути увагу громадськості до рідкісних видів рослин. Про все важливе і цікаве до цього часу журналісти каналу «Раї» повідомили. На нашому сайті ви завжди знайдете потрібну вам інформацію про події в Україні, світі і, звісно ж, на Прикарпатті. Будьте в курсі всього важливого, гарного усім настрою і хороших новин. Нехай щастить!